23 травня набрала необхідну кількість підписів у 25 тисяч, що не залишилось непоміченим очільником держави Володимиром Зеленським. І вже 8 липня він опублікував на сайті офіційну відповідь. Я звернувся до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з проханням комплексно опрацювати порушене в електронній петиції питання. Про результати розгляду порушених питань автора електронної петиції буде проінформовано, повідомляє президент Володимир Зеленський про прогрес розгляду петиції. Адвокат Світлана Білей зазначає, що за чинним законодавством від осіб, що хочуть набути українське громадянство, і до цього вимагалося знання мови. Я б хотіла почати з того, що чинним законом про громадянство передбачено те, що людина повинна володіти державною мовою, необхідною для того, щоб вона могла спілкуватися. І конкретно можу зачитати, це частина 2 статті 9, володіння державною мовою або її розуміння в обсязі, достатньому для спілкування. Також для бажаючих стати громадянами України важливо знати Конституцію, аби мати змогу свідомо визнати її. Поряд із цим, однією з вимог набуття громадянства України є те, що людина повинна визнавати і дотримуватися Конституції України. До чого я веду? Наразі дана перевірка володіння державною мовою здійснюється відповідно до підзаконних нормативно-правових актів, тобто не законів, а постанови Кабінету міністрів. Конкретно є національні стандарти для визначення рівня володіння українською мовою. Петицією вести обов'язковий іспит для отримання громадянства України пропонується внести такі зміни. Цією петицією, конкретно, яка набрала 25 тисяч, більше 25 тисяч голосів громадян, номер 22-140-008-ЄП, пропонується внести не тестування, а державний іспит із володіння українською мовою. Там передбачається, на кшталт, я так розумію, ЗНО, здавати так само тести, здавати, але крім того, додається, що людина повинна вивчити на пам'ять гімн України, людина має знати Конституцію України, так само, як і законом передбачено визнавати її. Як можна визнавати, не знаючи цю Конституцію? Окрім тестування з української мови, автор петиції пропонує ввести ще й іспит з історії. І передбачається тест з історії України. Також передбачається екзамен на кшталт ЗНО, відповідна кількість балів. На даний час питання порушені в петиції ще опрацьовується прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Але враховуючи значну підтримку від українців та юристів, пропозиції, прописані в ній, будуть швидше за все прийняті на законодавчому рівні.